Житомирянці Мілені 15. Торік дівчина виборола титул «Мініміс Всесвіт». Школярка розповідає, аби представляти Україну на міжнародних конкурсах краси, доводиться наполегливо готуватись. Юна міс ділиться власними секретами мотивації. Очень мало сплю на самом деле. Я работаю прям очень сильно. Каждый день репетиции. Я занимаюсь фортепиано, занимаюсь вокалом, занимаюсь театральным мастерством, дефиле. Это каждый день. Я читаю книги по саморазвитию. Я смотрю. Знаете, что на меня очень сильно влияет? Я начала смотреть интервью успешных людей. Вот когда у меня уже нету сил, я просто включаю себе YouTube банально. Смотрю интервью успешных людей, которые намного чем-то превзошли меня, и у меня сразу вот почему они смогли, а я сижу на месте, я ничего не могу. И я сразу начинаю все больше работать с собой. Михайло займається боротьбою 3 роки. За цей час став чемпіоном України з карате. Хлопець переконаний, що однолітки мають щоденно працювати над собою, і тоді успіх не забариться. А ще говорить, для дітей неабияк важлива підтримка дорослих. Ограничений, як по мені, не должно бути, должна бути лише мотивація. Потому что если у тебя будет мотивация, умноженная на желание, ты сможешь добиться абсолютно всего. Мотивирует мой тренер, в первую очередь, мои родственники, мои друзья, ну и мое желание стать лучшим. У Житомирі відбулась інтелектуальна конференція для підлітків «Open-2018». Тут успішна молодь ділилась із однолітками історіями власних досягнень. Успішні діти нашого міста мають змогу сьогодні поділитися своїми успіхами, надихнути інших дітей на досягнення в своєму житті. Свою дитину потрібно розуміти. І коли ти розумієш дитину, ти вже можеш його скоригувати і направити, і підказати, куди йому іти, і де в нього краще щось виходить, і де в нього будуть найкращі успіхи. Ми запросили сьогодні 100 представників різних районів Житомирської області, як 100 майбутніх лідерів Житомирщини. Коли вони бачать недорослих людей, які їм і так кожного дня щось говорять, вчителі, батьки, бабусі, дідусі, а коли вони бачать таку ж саму персону, таку ж саму людину, підлітка, які говорять на ті ж самі мові, що говорять вони, тобто у них є свій сленг, да, підлітковий. І вони можуть поділитися, а чому сьогодні я чогось досягла, я чогось прагну, мені це подобається, я намагаюся реалізувати себе в тій чи іншій галузі. Олександра Давидова, Віталій Савін, телеканал СК1.